Розумієте, у нас дуже багато було вільного електорату, який нічий, який не бачив, куди йому, до кого притулитися. Да? А у Королевського її електорат, до речі, рівномірно досить розмазаний такий по всій Україні. Так, тобто його, ну, ми не ставили собі за мету вивчати особливості електорату Королевської, але в неї електорат, от ми коли питали, чому, у неї електорат лідерський. От найбільш лідерський електорат – це в удару Кличка, там 70% тих, хто за нього голосував, голосують за лідера. У Королевської теж більше половини – це ті, хто голосують за неї, власне. Ну, треба подивитися, які соціальні групи, тобто ми спеціально не вивчали, але ну, це факт, це феномен. Але я хочу нагадати, що свого часу були такі жінки про майбутнє, за майбутнє, вірніше. Так, про них вже забули, але вони набирали на початку виборчої кампанії 7%, а в результати не здолали 3%.